Pam pararam pam pam pam. Pam pararam pam pam pam. Всім привіт! Привіт всім, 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 всім спортсменам, тим, хто атлетично хоче збудувати свою тілобудову. Привіт всім, всім друзям, яких я знаю, яких не знаю, з якими познайомився нещодавно. Сьогодні буде трансляція одна з таких якихось захоплюючих для мене, тому що я буду говорити з вами про вартість і схуднути, і набрати м'язову масу. Скільки це ж коштує на ринку зараз, і що найбільше забирає грошей? Що найбільше забирає грошей все-таки для того, щоб схуднути, покинути цей жир, або ж набрати цю м'язову масу? Що найбільше забирає ваші гроші? Привіт. Привіт, Аліна. Привіт. Привіт, Ларіна. Привіт. Всім привіт. Я думаю, тема актуальна, але спочатку хочу сказати, що ми вже завтра покидаємо Аліканте, Іспанію, і переїжджаємо в інший куточок Іспанії. Тобто ми були в Середземному морі, а зараз ми будемо ближче до Атлантичного океану. Все-таки зима закінчується, потрібно трішки змінювати обстановку, будемо дивитись, як там, що там нового. Там, кажуть, дуже багато зелені, дуже дешева клубніка. Я буду більш-менш частенько викладати сторіс з цього міста, тобто ми будемо біля Португалії. Що ти говориш по українській мові? Ну, так я говорю по українській мові. Якщо ви не розумієте її, то спробуйте перекладач. Так що ми трошки хвилюємось, не знаю, як це буде відбуватися. Ну, але Бог допоможе. Тобто, буду кидати вам сторіси, будуть дивіться активніше сторіси, побачите, наскільки Іспанія різноманітна. Тобто, ми зараз були в найтеплішому місці Іспанії, одному з найтепліших – це Аліканте. Попробуємо зараз ще пожити, завтра ми вже покидаємо готель, їдемо в нове місце біля Атлантичного океану, і зверху там ще якісь море, я точно не знаю. Привіт! Привіт, Маша! Тому буду тримати вас в курсі. Привіт, Каріна! Але зараз хочу перейти на ту актуальну тему, яка постійно десь лунає, тому що, наприклад, в мене чим раз тим більше підопічних в клубі сексуальних тіл, також нашого дієтолога, також тренера, яка працює з дівчатами. І ми, в принципі, вирішили, давай порахуємо, а скільки ж такі людині потрібно грошей, щоб схуднути, так? Ми почали рахувати, думали на місяць, думали на 2 тижні, та порахували, що сума виходить досить таки солідна, якщо підходити до цього професійно, так? А потім ми вирішили так, якщо людина сама просто приходить на сушку, чи можна це зробити дешево? Так, можна, і ми зараз розкажемо коротко, точніше, я розкажу від нас всіх, як це можна зробити. Привіт всім, привіт Віталій, привіт Юля, привіт всім, всім привіт, кого я ще не бачу. Значить так, що виходить? Знаєте, що найдорожче виходить для схуднення? Найдорожчим продуктом для схуднення, відповідно, є ляна олія. Тому що в клубі, хто приходить у нас в клуб, хто вживав ляну олію, хто не вживав, ви знаєте, що це ненасичені амінокислоти, які допомагають вашому організму циркулювати гормони. Тобто це збільшує як і метаболізм, так і збільшує взагалі вашу ефективність, також і спалення жирових клітин. Тобто це все потребує дуже багато. Що в мене на голові? Прикольне питання. Не буду відповідати, нехай це буде інтригою, добре? Значить так. Найбільше ляна олія забирає, тому що баночка ляної олії коштує там приблизно 30 гривень. 30 гривень, а таких баночок на місяць потрібно приблизно 4. Далі по вартості йде протеїн, тому що зараз ми порахували, скільки в середньому людина вживає протеїну. Так, протеїну вони вживають в середньому 0,5 кілограма. Якщо брати якісний, він буде дорожчий за ляну олію. Але якщо брати неякісний, відповідно, десь ціна буде опущена. Тому, як ми дивимося на ринок, як дехто хто купує, тобто там купують максимально дешевий протеїн. Тому ми вирішили так, перше місце займає ляна олія, друге місце займає протеїн, тобто ви автоматично на цьому витрачаєте найбільше грошей, уявляєте собі? Але дехто скаже, ну знаєш, я там по-різному харчуюся, в мене там є супердобавки. Дехто не пам'ятає, як ми говорили, та? І тренерша, яка працює з дівчатами, ми з нею мали таку маленьку дискусію, представляєш? Тобто креатин, так, є додаткові такі елемент, який допомагає тобі пришвидшувати метаболізм, мати більше енергії. Ми говорили, що добавки інші, вони є також необхідними для схуднення. Тобто ми мали десь таку точку зору різну, і ми почали з нею пропрацьовувати. Чи справді ті добавки, вони є дорогі, чи справді воно працює так, як воно мало працювати. І так, якщо взяти, наприклад, ту ж саму добавку, L-карнітин, наприклад, ти бачиш, що вона набагато дорожча, ніж там ляна олія, так? Тоді ти будеш в першу чергу на неї витрачати гроші. Але зрозумій правильно, що твоя печінка в процесі, коли ти починаєш різко щось змінювати, ти починаєш розуміти, що
печінка отримує найбільше навантаження. Це така хімічна лабораторія в твоєму організмі. Якщо, не дай Бог, ти щось будеш з нею робити, там, вживаєш деколи алкоголь, да? Ми також дивились на цю призму, ти вживаєш трішки алкоголю, їж багато жирного, заходиш в Макдональдс перекусити, і це все дає на твою печінку. Тобто вона це все переробляє повністю, тому що їй не потрібний всякий бруд, вона його виводить, чистить. І тут є якраз нюанс, що ти коли додаєш всякі біологічні добавки, які створені, ну, тобто в процесі там заводу, так, ти починаєш отримувати багато хімії, яка попадає тобі в організм. Та, результат пришвидшується, L-карнітин дуже сильно розганяє метаболізм. Та, ти відчуваєш, вау, жир просто тане, глікогенове депо спорожніло, я менше перестаю їсти, все, там, ефект майже за 2 тижні. Але потім, що потім відбувається? І ти тільки починаєш, припиняєш, все обвалюється. Ти починаєш далі набирати не м'язову масу, а жирову масу. Ти максимально починаєш жирніти. Ось що відбувається. Тому на першому такому подіумі буде стояти ляна олія, тому що вона є одна з найдорожчих, найбільше йде під час схуднення, але також є і цінною для твого організму, і вона якось захищає твою печінку більше, ніж там L-карнітин і другі добавки, розумієш? Тут дуже важливо, тому що ти за здоровий фітнес, я також за здоровий фітнес, і ми взагалі маємо відчувати це кожного дня, кожного разу, коли ти прокидаєшся, ти маєш розуміти, я за здоров'я, а що мені допоможе ця їжа? Вона мені допоможе, вона мені не допоможе. І тут починає дисонанс бути. Якщо ти за здоровий спорт, то ляна олія має бути в тебе на першому місці. Хто знає, що таке ляна олія, хто її колись вживав, чи вона вам подобається, напишіть плюсики, будь ласка. Напишіть плюсики. Потім йде протеїн, відповідно, ця добавка, без якої ми не рекомендуємо взагалі щось починати, вона навіть проста людина, яка їсть. Протеїн можна брати від 300 гривень, це кілограм. Те, що нижче, це погано. А як токсини виводити? Прикольне запитання, потім відповім. Якщо ти починаєш вживати протеїн, будь-якому обсязі, та, ти можеш максимально ще нашкодити, це добавити велику кількість білка. Ти можеш їсти кілограм за день, але ти не нашкодиш так своєму організму, як ти нашкодиш, наприклад, там 300 грамів картоплі фрі, прожареної. Тобто це воно такий дисонанс дає, тобто в голові не вкладається, як так. Правда, білок, він також виснажує організм, також працюють всі органи дуже сильно. Непотрібний білок виведеться, тобто ти його просто так втратиш, потратиш гроші, але не несеш такої шкоди, як тебе наніс чимось таким прожареним трансжиром, тобто на пальмовій олії, щось я вже не говорю там про шоколадку, яка створена просто з пальмовою олією. Це буде просто приносити тобі мінімум результату ефективності. Так, друже, давай так. Значить, ти зрозумів, та? Що якщо ти хочеш все-таки схуднути і ти дивишся на ціни, ти маєш бути готовим, що в твоєму раціоні буде протеїн. Це обов'язкова добавка, яку я рекомендую, і в клубі нашому всі рекомендують. Ляна олія, додаєш собі її також, вона займає перше місце по вартості, нічого, викладеш трошки грошей, все. Далі, як думаєш, що буде наступне? Напевно, десь підозрюється там гречка, вівсянка і тому подібні штуки. Ні, найбільше ти ще будеш витрачати на яйця. Яйця – це також дуже необхідна, навіть скажу, кількість амінокислот, яка є в яйцях. Ті жири, які там є, цей холестерин, ти знаєш, напевно, чув багато. О боже, яйця, вони не корисні, там дуже багато холестерину. Щоб ти розумів, проводили досліди, і показує цей дослід, що ти, вживаючи яйце, виводиш більше холестерину поганого і більше заповнюєш свою кров холестерином добрим, чим коли ти будеш, наприклад, їсти там простий білок. Тобто ці тести проводились неодноразово, ці тести проводились постійно. І це десь виходить такий дисонанс. Ти чув багато від бабусь, там, від наших батьків, що яйця вони шкідливі. На жаль, це є похибка. І зараз, якщо ти почитаєш такі, все-таки, джерела, яким ти можеш довіряти, ті книги біологічні, які виходять новими виданнями, ти побачиш, що там рекомендація жінкам їсти просто, які не тренуються, хоча б мінімум 2 яйця жовтком. Мінімум. Також ти можеш побачити, що тим дівчатам, яким, наприклад, в фітнесі, їм рекомендується вже 4-5 яєць їсти. Тобто це ж не вкладається в голову, ти скажи нашим батькам, що нам треба їсти стільки яєць. Вони скажуть, ти що, ненормальний? Там ж купа холестерину. Але досліди показують, що цей холестерин хороший. І там є поганий холестерин, але його дуже мало, і він ще виходить так, що цей хороший витісняє поганий. Тобто в твоєму організмі проходить таке очищення, міні-очищення. Якщо є запитання по схудненню, так, я назвав 3 продукти, які ми вивели в топ, які найбільше зберуть тебе грошей. Це буде перше ляна олія, друге це буде протеїн, третє це буде яйця. Парадокс.
Тому що по пропорціях, в принципі, людям, які схуднують, ну, йдуть на похудання, дуже багато потрібно жиру. Тобто в нашому клубі жир, я не говорю про трансгени і пальмовий жир, я говорю про натуральний жир. А що таке натуральний жир? Тому що твоє волосся, твої нігті, якщо би ти тільки перестав вживати жир, як більшість людей роблять, так? Я йду на дієту, все. Пішов на дієту, перестав їсти майже все. Він худне, тобто та шлунок спорожняється, там глікогенове депо падає, яке важить в середньому 2-3 кілограми. Якщо ти більшого росту, то 4 кілограми в тебе просто вилітає за 2 дні. Ти думаєш, нічого собі, це працює. Я бачу ефект, я дивлюсь на вагу, а там реально немає тих 4 кілограм. Але по факту, якщо вони так далі продовжують, виключили жир, їдять тільки один білочок і салат, білок це в кращому випадку, бо люди бояться білка, вони їдять салати, глікогенове депо спорожніли, тобто організм починає використовувати м'язові структури, жир не поступає, волосся, нігті, м'яко кажучи, не дуже. Вони потім дивляться на себе і я ж ніби хотів оздоровити своє тіло, а що відбувається, я не розумію. Я читав, купа дієт, все в інтернеті, в мене тут все прописано, там писали якісь псевдо там качок на форумі написав, так от без жиру, все, просто будеш худнути, та я схуд. Але який ефект, який наслідок? Це в кращому випадку ти будеш бачити зовнішні дефекти, а в гіршому випадку ти будеш бачити дисбаланс в твоєму організмі. І це буде виносити тебе просто. Ти будеш дивитися і скажеш, та ну в баню, тут дієту, я взагалі не хочу мати хорошу форму, тому що вона забирає в мене енергію, в мене немає того самого здорового волосся, немає того самого здорового відчуття от, бадьорості. Ти будеш постійно без лікованого депо ходити такий, як запаморочений. Чому так будеш ходити? Це буде відбуватися майже регулярно, тому що виділяється в організмі гормон, який допомагає тобі шукати їжу. А цей гормон, він тебе майже від цього відволікає, забирає дуже багато твоєї енергії, щоб ти максимально концентрувався. Ти будеш ходити, зриватися, дивишся з роботи, йдеш такий весь виснажений, ти ж на дієті. О, Макдональдс. Можливо, мені зайти туди? Ти заходиш в Макдональдс, зриваєшся і все. Після того ти втратив 4-5 кілограм на своїй сушці, на своїй дієті. На наступний тиждень ти вже по інерції, пару раз похарчувався картоплею фрі, бо від того нічого поганого не буде. Не отримуєш результату. Тобто ти будеш бачити тільки наповнення ще більше свого жиру. По-перше, відновиться глікогенове депо. Твої 4 кілограми просто отак приростуть зразу. Тобто 3 дні ти вже поправляєшся на 4 кіло. Мене завжди дивує, знаєш, звертаються в клуб, кажуть, у мене був період, я там пробував сам по своїх дієтах, то краще їсти все. А я хочу сказати, що дуже класно їсти все, крім двох таких елементів. Пальмове масло можна виключити зразу. І все, що на його основі. Пальмове масло. І цукор. Це те, що я виключу з свого раціону. Його, якщо вживати, то хіба що в якомусь солодкому, тому що його викинути не зможеш. Тобто, максимально отакий цукор, який ти контролюєш, та, там, в каву засипати, в чай, це виключаєш. Ти побачиш, ти почнеш відчувати себе набагато класніше. Та? В тебе буде відчуття бадьорості. Хоча є моменти, якщо ти слабо харчуєшся, але ти пішов на масонабір. От реально, ти пішов на масонабір, і ти є ектоморфом. Тоді можна включити цукор для того, щоб цей швидкий метаболізм, ну, природа тебе якби оберегла від жиру, включити тоді цукор. Я це робив, я включав все солодке, повністю цукрував собі каву, тобто це на масонаборі гарно проходить. Зрозумій правильно, я говорю про натуральний тренінг. Якщо ти зараз слухаєш мене та й думаєш там, які собі яку собі ампулку тестостерону влити, та? Це до мене не стосується. Той цукор тобі вилетить просто через третій берег. А, окей, я п'ю чай без цукру. Супер. От, і до чого я вів? Значить, ти починаєш здоровий спосіб життя, та? Ти починаєш все, ти починаєш худнути, і тут ти починаєш якби відчувати, ну, я з'їм трошки того, бо я ж не можу, я живу один раз, та? Я хочу з'їсти і солодкий, я хочу з'їсти і картоплю фрі, я хочу з'їсти і то. І по факту ти починаєш трошки поїдати, а організм, якби дивишся на вагу, ну нічого не відновилося. Організм інертний, тобто ти, наприклад, з'їсиш нормально, так? То той жир, він десь буде зберігатися день-два. Тобто, ти розумів, в день ти можеш набрати 100-120 грам жиру. Скільки б ти не їв калораж, так? Якщо там калораж перевалює десь 10 тисяч калорій, тоді ти можеш більше жиру зберегти. Я говорю середній показник. Тому що є люди, мезоморфи, є ектоморфи, є ендоморфи. Ендоморф – це взагалі там дуже велика кількість жиру, тобто жирові клітини набагато частіше поглинають жир для запасу, так? В ектоморфі там клітин дуже мало.
А якщо брати, наприклад, мезоморфів, то у них посерединці. Тобто ти, напевно, знаєш, якщо тобі важко набрати мізеву масу, ти відчуваєш, що ти ектоморф. Якщо тобі, наприклад, важко спалювати жир, що ти можеш сказати? Та приблизно, що ти ендомезоморф. Якщо ти просто от, реально дрищ і не можеш ніяк набрати мізеву масу, і тебе жир навіть ніяк не липне, ти їш все, що попало, ти ектоморф. Оце так дуже-дуже просто пояснити. Оце все, знаєш, от я тобі не об'ясняв там, дивись, там метаболізм такий, значить, тут ми гормонально діємо так, тут ми гормонально діємо так. Такого, щоб не було, знаєте, я хочу зробити трансляції простими, тому що я раніше свій час, от, коли проходив ці етапи до фотосесії, це так виснажує, коли ти їж один білок, ти там контролюєш кожен грам, ти дивишся на це все, ти все прораховуєш, ти знаєш свій метаболізм, ти знаєш, який в тебе пік гормонів, в якій годині це відбувається, ти за тим слідкуєш і думаєш, чи я це хотів почути, коли хотів мати там привабливе здорове тіло? Ні, насправді я тобі хочу спростити, щоб тебе не було якихось таких ускладнень в побудові свого бажаного тіла. Тому що тобі простіше, ти себе будеш підтримувати в здоровому тонусі, а там достатньо знати, хто ти. Ектоморф, мезоморф і хто? Ендоморф. Подивись, будь ласка, в інтернеті, детально собі прочитай, але сильно не занурюйся, бо ти просто відійдеш від спорту, добре? А, сирий жрать, так. Да. Знаєте, в нас в готелі є така, ну, як от з кожного гранку ти приходиш, і там є дуже багато всього. Ти приходиш і вибираєш собі. Коли я б'ю, ну, якщо я буду на сушці, та, я собі, наприклад, прийду, візьму, значить, ковбаску білкову, візьму, значить, трошки там масла, жиру додам, візьму трошки джему, але краще без цукру. Візьму собі круасанчик один зранку. І цього мені буде достатньо. Коли я приходжу і в мене, наприклад, не масонабірний період, або там, то я це беру, так? А коли масонабірний період, то я просто можу собі взяти все, що я хочу. Тобто це такий кайф, коли ти собі можеш не забороняти те, що ти хочеш. Напевно, в тому є й прикол, так? Ти їсиш і розраховуєш своєму організму дати все потрішки. Тому виключити треба йти, напиши проєкт. Добре, давай, па-па. Розумієш, така фішка, ти не можеш балансувати нормально. Якщо б ти балансував своїми продуктами, та, ти б не відчував якогось дискомфорту. Ми деколи можемо розізлитись, нам треба як страву з'їсти і забити стрес. Ми забуваємо часто стрес, він просто викидає нас. І тиждень твоєї дієти може піти на смарку. Тобто ти береш і з'їв трішки. Тут з'їв трішки, там з'їв трішки, і думаєш, нічого, я стрес заїм, завтра почну. І це все починає таким замкнутим колом тебе тягнути. Ти читаєш, фітнес-тренери пишуть, перестань жрати, ти думаєш, то йой, я ж хочу їсти, я хочу все попробувати. Приходиш в гості до друзів, дивишся, у них стіл накритий, а ти одну колу п'єш без цукру, бо ти на дієті, тобто це вже дискомфорт для твого мозку, і мозок твій старається обійти цю дієту. Потім ти рано чи пізно скажеш собі, да ну, знаєш, я ту дієту бачив там на Третьому морі. Якщо ти починаєш їсти все підряд, то хоча б зроби собі, будь ласка, один маленький такий записничок і скажи, я їм все, але потрішки. Як життя? Життя, слава Богу, прикольне. Так, привіт, привіт всім. Привіт, хто приходить, друзі, я радий, що ви в фітнесі. Я просто коротко вибіг провести трансляцію, тому що назбирали запитання, скільки коштує схуднути, скільки коштує набрати м'язову масу і різниця короткого бігу від швидкого. Кому буде ця інформація цінна, я просто безмежно буду радий. Завжди хочу поділитись тим, що десь накіпає, що десь хочеться донести. Зараз часу не дуже маю, тому що ми і подорожуємо, зараз якраз будемо переїжджати в інше місто. Тобто це таке накручення, да? Я вам говорив, хто був на першому пункті трансляції, я казав, що ми переїжджаємо зараз ближче до Атлантичного океану. Буду в сторіс кидати подорож, буду показувати повністю, як там все відбувається. Ну, для мене щось нове, але чую, буде захоплення. Ух, аж мурашки по тілу. Ну що, це завжди незвично, коли ти міняєш зал, міняєш, ну, тобто там буде більше зелені, тут у нас більше пальм, там буде більше зелені. Та? Це все дуже великі зміни, і для мозку це нестандартно. Але це завжди кидає якийсь такий холодний піт. Коли ти приїжджаєш туди, адаптовуєшся, то стає набагато легше. Так само, як я з України приїхав в Іспанію в Аліканте, все пальми, дерев дуже мало, тобто все на поливі, тут дороги миють, та, воно все таке зовсім нестандартне. Але проживши тут 3 місяці, я зрозумів, що це кайф, це реально прикольно. Поруч з тобою Середземне море, ти собі вийшов до нього, послухав хвилі, як пробувають. От, а тепер послухай, як пробуває океан. Ну,
будемо рухатись вперед, дякувати Богу, що є такі можливості. А тобі зараз я розкажу ще коротко. А, до чого я вів взагалі ту історію, друже, дивись, я приходжу, коли я на білковій, наприклад, дієті, да, на сушці, то я приходжу, я чітко вибираю собі, що я можу з'їсти. Якщо ти помітив, я на сушці також можу собі взяти джем, але я беру його не 4, не 5, як беру, коли на масонаборі, а один. Для того, щоб мозок зрозумів, от той чоловік, яким, якого я живу, тобто мій мозок зрозумів би мене, що я йому даю можливість отримати ту глюкозу прикольну, трошки того цукру прикольного, та? Отримати круасанчик, цей швидкий вуглевод. Тобто, що я його не обмежую повністю. Тому що якщо я це буду робити, рано чи пізно я зірвусь і все. Капець, просто ти будеш поглинати все, що на твоєму шляху. А хто тут дивиться трансляцію, я впевнений, що такі зриви приводили недобажаних результатів. Тобто є завжди межі, так? Якщо ти будеш максимально все виключати, і жири в ніякому разі не виключає, трансгени виключаєш повністю, а такий жир рекомендую тобі залишати. Так, кулина олія, оливкова олія. Я коли приходжу в ресторан, в готелі, я, наприклад, до мене дивляться деколи там люди нестандартно, я собі беру, на ложку наливаю лінову олію, випиваю її просто. Мішаю сіль з водою. Люди по-дивному на мене дивляться. Але я розумію, для чого я це роблю. Тому що я це роблю, забезпечую свою гормональну систему. Забезпечую те, щоб провідність була хороша. Тому що деколи, коли ти береш велику вагу, в тебе можуть стріляти м'язи. Тобто, що таке стріляють м'язи? В тебе імпульси погано доходять. І в ці моменти ти можеш відчувати дуже таку біль пекучу в руках або в ногах, залежно про що ти взагалі от думаєш в цей момент, що ти качаєш. Наприклад, на грудні також може стріляти асистент тріцепс, на спину може стріляти асистент біцепс. І це все тому, що, наприклад, немає того балансу хлорового. Тому ти п'єш сіль з водою для того, щоб це все компенсувати. О Боже, в нас тут, напевно, нові люди заїхали зараз. Це або німці, або іспанці, бо вони тільки так голосно базікають. Англічани, там з Колумбії багато людей приїжджає, вони дуже тихенько себе поводять. Зараз нехай вони вийдуть. Зараз нехай вийдуть, друзі. Тому не впадай в крайність. Тобто твої гроші буде найбільше... Та, це іспанець. Пелікуля, пелікуля, блюрма. Так, значить, так, я збився з думки. О, сорі, зараз я відновлюся. Значить так, на схудненні в тебе найбільше буде йти грошей на ляну олію, в тебе буде йти грошей на протеїн, в тебе буде найбільше йти грошей на яйця. Тобто, якщо ти порахуєш десь в такому діапазоні, ти будеш тратити гроші. Також ти можеш заміняти собі яйця на щось інше, хоча б я цього не рекомендував робити. Тому три пункти на схуднення будуть тебе збирати найбільшу кількість грошей. Приблизно 2000 гривень у місяць, якщо економити, брати дешевий протеїн. Якщо брати якісний протеїн, не на якихось добавках таких незрозумілих, тоді ти будеш заплатити трошки більше грошей. Там 3-3,5 тисячі. Ось, таким чином. Давай тепер поговоримо з тобою про набір м'язової маси. Що таке набір м'язової маси і скільки він забирає? Він набагато дорожчий, і тут перше місце буде займати протеїн. Тому що що таке, що відбувається взагалі на наборі маси, та? Набір маси, значить, набір маси – це не тільки набір жиру. Щоб максимально зменшити набір жирової тканини, ти маєш обмежувати себе вуглеводами, залежно від своєї тілобудови. Відповідно, ти, набираючи м'язову масу, будеш отримувати результат тоді, коли будеш споживати норму білка для себе. Тому що, скільки не проводилось досліджень, ти, можливо, також їх читав, в будь-яких книжках, підручниках біології, анатомії, ти будеш бачити, що синтез або створення білкових структур в нашому організмі, ну, сам він не виробляється. Хіба що, коли розщепляються тканини твоїх м'язів або твоїх органів, тоді ти отримуєш амінокислоти, які використовуються для побудови нових м'язів. До чого це веде? Це веде до дуже простої штуки, що маленьке споживання білка, білкових
структур амінокислот повноцінний. Я не говорю зараз про вегетаріанське, тому що вегетаріанство це коли ти їж вегетаріанцем, ти автоматично втрачаєш дві амінокислоти, які тобі необхідні для організму, і де твій організм їх буде брати, з якої шахти витягувати, я не знаю. Але якщо ти йдеш на свідомий рівень вегетаріанства, ти маєш розуміти, що в тебе паде гемоглобін, в тебе може бути завищений креатин максимально. Тобто, по причині того, що він завжди буде в мінусі, тому що креатин найбільше зберігається в червоному м'ясі. Ти коли його мало споживаєш, твій організм старається буферити його, так? Зберігати, щоб не викинуло тебе. Ну, тобто, твій організм розумний, він старається вберегти тебе від якихось дурниць. І тому він починає тебе захищати. Тому, якщо ти розумієш, що ти йдеш на масонабір, ти хочеш все-таки дотримуватись свого результату, так? Ти маєш поставити першу планку протеїн, він буде найдорожчим, але це того варте. По другому пункту, знову ж таки, йдуть яйця. Скажеш, Ростик, чого ти мені з тими яйцями тут нав'язуєш їх? Я не нав'язую, я просто кажу те, що я сам роблю. У нас, коли йде стіл, тобто там ставлять також яйця варені, я собі беру 3-4 і зразу їм, тобто за один присіст. Для своєї маси я можу з'їсти десь 11-10 яєць на масонаборі легко. Деколи були періоди, коли я їв 15. Тобто це трішки забагато, тому що там кількість удару по нирках, та білок сам по собі, він прикольний, без такий болючий, та? Але удар по нирках може прийтись. Тому якщо в тебе слабенькі нирочки, велика кількість білка тобі шкодить. Тому краще тримайся діапазону. Дівчата середньої статури для масонабору вам достатньо використовувати від 3 до 7 яєць, тобто залежно від вашої маси, скільки ви важите. Чоловіки до 10 яєць. Тобто я в середньому їм 7-10 яєць в день. Це нормально. От, значить, перший протеїн тобі винесе найбільше грошей. Юра, аргументуй, будь ласка, те, що ти написав, що за фігня? От, мені дуже цікаво почути, як ти аргументуєш це по пунктах, бо, ну, будь-хто може написати, що за фігня. Аргументуй, дякую. От, і значить, якщо ти будеш відповідати своїм таким цілям, та, ти будеш брати протеїн, будеш брати білочки, не забувай також про вуглеводи. Вуглеводи мають бути в тебе в раціоні як і на похуданні, так і на наборі маси. Просто на наборі маси їх буде трішки більше. Я скажу зразу по собі, ми вирахували, значить, що я вживаю Ростик Кротишка. Дякую. На наборі маси я вживаю, значить, дуже багато вуглеводів. І це також забирає гроші. Наприклад, якщо я приблизно вживаю десь пів кілограма вуглеводів, це там гречка може бути вівсянка, кілограм, пів кілограма, залежно від дня, бо я також можу вживати більше м'яса, менше м'яса, це також дуже сильно коригується. Дякую Василю. Василь – це наш дієтолог клубу сексуальних тіл. Він реально прикольний, я дуже люблю. А, що ти розказуєш? Юра, я розказую зараз взагалі, як створювалась квантова фізика. Я думаю, мені дуже важливо теорія самознищення, так, як вона відбувалась взагалі, і коли от останній підрив був планети, я зараз про це говорю, знаєш, я думаю, ти кажеш набір слів, а смислу ноль. Дякую тобі, що ти аргументував, просто я тобі дав чітко, ти сказав, що за фігня. Будь ласка, аргументуй по пунктах, я тоді прийму це, тому що ти зараз написав та свою точку зору. Свої точки зору, ну, всі тримають при собі. Якщо ти прийшов на трансляцію, я висловлюю ту точку зору, яку я, наприклад, в себе от, відчув, що вона закипіла, хочу її донести. Люди, якщо її розуміють, якщо ти її не розумієш, будь ласка, виходь і немає ніяких питань до тебе. От, значить так. Вибачте, я трішки запутався. Значить, перше, ми, значить, вживаємо максимальну кількість протеїну, тому що це масонабір. Синтез білка ніхто не відміняв. Якщо ти хочеш мати м'язові структури нові, в тебе має бути просто набагато більше того, що ти вживав от раніше, коли ти, наприклад, не отримав свого результату. Так? Ти не можеш взяти і збудувати будинок, і привезти туди набагато менше цегли. Тобто є план в день, який ти маєш споживати. Твій організм, наприклад, ти дивишся, як то морф, та? Класно, супер, як то морф, бомба. Значить так, у мене м'язева маса така, жирова тканина така, тобто ти собі виміряв, тому що якщо ти приходиш... Так, зараз, секундочку, я видалю цього пацика, бо він багато борить, потім до нього напишу. Так. Дівчат обзивати Юрчику, ну, хто тебе виховував? Ай-яй-яй. А, от так.
Все, Юрчик видалений. Друзяки, значить дивіться, якщо ви будуєте свій організм, тобто це уявіть собі, що це будівництво. Ви маєте туди занести дуже багато поживних речовин. Дуже багато поживних речовин на неї приходите. Тобто ви можете навіть дати трошки більше, але так, щоб не було замало. Тому що якщо ви, наприклад, на певному циклі дасте замало цегли, тобто коли ви почнете далі будувати, тобто цей недостаток цегли буде впливати. Туди буде потрапляти вітер, він буде це все руйнувати. Так само у вас. Виходить, що ваш організм, якщо не отримує повну кількість амінокислот, з яких ви будовуєте нову структуру білків, тобто м'язову масу, він буде брати ваші старі м'язові волокна. І виходить так, що ви пішли покачали груди, і тут ви не поїли і все. Ваші ножки починають розбиратися. Це не відбувається моментально, друзі. Дехто мені пише, Ростик, пройшло 2 години, я не поїв все. Я кажу, не переживай, тебе ще є глікованого ДПО, тебе ще є запас амінокислот в печінці, тобто нічого страшного. Ти можеш не поїсти півдня, можеш там не поїсти і день. Тільки десь в цей проміжок часу, залежно від твого метаболізму, почнеться якраз інший такий пункт синтезу білка, коли все прийде. Тобто, коли ти маєш знову все поновити, знову буде приходити білок, знові структури. Тому, поки в тебе буде глікогенове ДПО, ще більш-менш повне, воно десь приблизно використовується день-півтора. Це як акумулятор в телефоні, твоєму батарейка, так? Ти от утримуєш її, і просто, поки вона не розрядиться, ти нею користуєш. Так само в тебе глікогенове ДПО. Ось, значить, в першу позицію протеїн, другу позицію яйця, а як ти думаєш, третю позицію займають вуглеводи, тому що дуже багато потрібно їх споживати, якщо ти хлопець. Якщо ти дівчина, звісно, там треба давати трошки менше. Юра, не заважай. Юра, йди. Супер. Друзі, хто мене зрозумів? Хто зрозумів логіку, тобто структури сушки і вартість, та, що йде саме головним акцентом? А хто зрозумів набір маси? Як там головний акцент робити? Напишіть, будь ласка, якщо ні, я ще раз поясню додатково те, що я хотів донести, тому що були пригунці, які хотіли нас перебити, і я трошки міг збитися з основної думки. Будь ласка, напишіть, чи все зрозуміло. І я розкажу тоді різницю короткого бігу від швидкого, і ми підемо помаленьку до наших друзів. Як там? Що казала? Ти казала, що ми в готелі? Супер. Все пучком. Дякую. Дякую. В принципі, хотів донести, можливо, деколи збивався з точки зору, тому що нас завтра знову ж таки нагадає поїздка, і все в голові крутиться, пробую якось максимально згуртувати інформацію. Ось. Тепер, друзі, я хочу донести одну штуку, щоб ви не бігали на довгі дистанції, бо це зараз, якщо подивитися, дуже багато досліджень, Америка, Австралія, дуже багато вчених проводять максимальну кількість досліджень, що довгий біг, він не так спалює калорії, як швидкий. Тобто ви можете пробігти 100 метрів туди, 100 метрів назад, 100 метрів туди, 100 метрів назад. Хоча мене здивували ці досліди, знаєте чому? Тому що взагалі є така штука, як кисневий борг. Тобто коли ти сильно побігав, чим тебе більше кисневий борг, тобто, неправильно, борг, долг це буде по-російськи, борг це по-українськи, супер, тим більше в тебе ймовірність того, що ти будеш спалювати жир. Ну так вчені доводили нам буквально до 2015 року. Зараз виходить так, що коли ти біжиш на коротку дистанцію, ти більше задихуєшся, так? Дуже багато витрачаєш якби енергії, дуже сильний в тебе такий йде виклик легеням, але в тому випадку в тебе йде й більше жироспалення. Тобто ти менше часу приділяєш своєму бігу, але більше витрачаєш свого жиру. Це парадокс, який мене здивував, бо раніше я думав, ну, напевно, ти бігаєш дуже довго, так, і ти отримуєш ефект дуже набагато кращий. Але, як виявляється, мені показали просто наглядний приклад. Ти коли дивишся на спринтера, який бігає швидко і дуже мало, і дивишся на того марафонця, який бігає, там все дуже просто. Марафонець, худий як пес, ну, реально, худий-худий, нічого не їсть просто. Виглядає реально, що він там руками нічого не їсть. А насправді питається його раціон, ти як їж?
Та мені більше за того, хто спринтом займається. Але ти дивишся на спринтера, він весь такий підкачаний, у нього такі дельти гарні, в нього і тілобудова прикольна, в нього і груди гарно виділяються. Але він також бігає, і основна його кар'єра, основний дохід саме спринту. Виходить так, що прослойка жиру в нього дуже низька. Тоді я почав задумуватись, ага, щось тому є, справді. Ну, вчені провели дослід, плюс нейтрально люди просто займаються своєю професією і показують нам результат. Вони худають. Один худає до дрищавого тіла, якого ми не сильно всі хочемо. Всі хочемо бути худенькими, стройненькими, правда? Але ніяк не дрищами. Виходить, що довгий біг, він забирає твої амінокислоти з м'язів. Ти стаєш худшим не тільки за рахунок свого жиру, але й за рахунок того, що ти втрачаєш свої м'язеві тканини. Що організму, в принципі, доводиться робити, коли ти дуже довго біжиш, і глікогенове депо, воно не звільняється максимально, тобто там залишається ще заряд, але витрачається вже додаткова енергія, яка дуже легко генерує нашим організмом. Ця енергія якраз є в твоїх м'язах. Білкові структури, які починають відновлювати твої ноги, руйнується верх і додає тобі об'ємності в ногах, яку ти потім знову ж таки спалюєш, тому що ти тренуєшся дуже довгим бігом. Я говорю зараз про біг 50 і більше хвилин, друзі. Ось, що я хотів донести. Також друге, це може бути мінімальна, але шкода колінам, тому що біг взагалі природою у нас не був сильно закладений. Ходьба так, для ходьби коліна були розраховані. Можливо, з часом якось прийде еволюція, Бог нам дасть таку силу, якусь розуміння, що наші коліна будуть адаптовуватись. Але зараз дуже багато травм колін, дуже багато скрипів колін. Якщо ти послухаєш, у тебе скриплять коліна, бігати тобі тим більше я не рекомендую. Краще візьми, покрути собі велосипед. Насправді, покрутивши велосипед, ти будеш відчувати, що на колінах немає навантаження. І додому приходить таке, легкість в ногах буде і більше жиру потратиш. Ну або займайся спринтом. Якщо ти вже любиш дуже бігати, ти від нього фанатієш, просто відклади довгий біг і займися спринтом. Ось. Ну що, в принципі, я сказав все, що хотів сказати. Це дуже така тема, яка десь розігріває зсередини. Я дивився, що в нас дуже була сильна активність. Дякую кожному, хто дивився. Ви чудові. Я люблю, коли є люди, які десь поглинають інформацію, які готові сприймати щось нове, але тепер тобі треба її застосувати. Тому, будь ласка, максимально швидко застосуй, тому що ту інформацію, яку ти почув, вже завтра ти будеш знати набагато менше від неї. А тим, хто її впровадить, їм буде набагато простіше. Я дуже люблю кожного з вас, ви молодці, займайтесь далі спортом, будуйте своє тіло здоровим, будь ласка, тільки здоровим, і максимально обходьте ті ями нездорові, які десь можуть вам попадатись на шляху. Дякую вам, друзі, було з вами дуже приємно поспілкуватися, гарного дня, зустрінемося біля Атлантичного океану, па-па!